как себя чувствуем? Отлично. Хорошо, скажите, что вас беспокоит на сегодняшний день? Что беспокоит? Виписатися хочеться у четвертій міській лікарні Дніпра Олегу Станіславовичу зробили надскладну операцію. Радіє, що успішно. Після хірургічного втручання минув тиждень, і пацієнт вже мріє про випуску та сповнений оптимізму. Я удивлюся. Скажіть, пожалуйста, ви довольні ліченням, довольні перебуванням? Дуже довольні. Так само оптимістично налаштовані медпрацівники закладу. Після старту другого етапу реформи, кажуть, вперше отримали підвищені зарплати. А у шафах маніпуляційної тепер достатньо медикаментів. Їх закупили завдяки грошам, отриманих від Національної служби здоров'я України. Ефект від цього ми вже відчули. І відчули, найголовніше, наші пацієнти. Звісно ж, якусь срочну допомогу. Этих денег нам хватает для того, чтобы мы могли медикаментозно обеспечить пациентов, мы могли выполнить элементарные операции. Другий етап реформи передбачає, що усі медзаклади країни – районного, міського чи обласного підпорядкування – отримують гроші безпосередньо за договорами з НСЗУ. І кошти їм надають не за кількістю ліжкомісць, як раніше, а за надані послуги. Зокрема, четверта лікарня підписала контракти за 17 пакетами послуг. У травні отримали від держави майже 33 мільйони гривень. До кінця року матимуть загалом майже 335 мільйонів. Це утричі більше, ніж торік, зазначають у закладі. Щоб законтрактувати якусь послугу, потрібно було відповідати по штатам, по обладнанню, по лабораторному забезпеченню, по анестезіологічному пособію. Только подтвердив все данные, в том числе и формой 20-й, где все наши были показатели за год работы по 2018 году, и наши показатели, мы каждую послугу отстаивали. Щоб у квітні від НСЗУ отримати нормальні гроші, каже Наталія Бут, увесь колектив працював протягом року. Кипіла робота над вдосконаленням і в обласній реабілітаційній лікарні Дніпра. Однак коштів від НСЗУ там отримали обмаль. Гроші ледь вистачило, аби сплатити аванс медпрацівникам. Щоб на прогалини в реформі звернули увагу, на державному рівні керівниця медзакладу навіть оголошувала голодування. Два года мы работали при поддержке местных советов над созданием этой больницы, потому что государство просило, чтобы у нас была реабилитационная медицина. Мы подались в НСЗУ на два пакета по тем тарифам, которые предлагала НСЗУ. Но когда мы получили деньги от НСЗУ, мы просто поняли, что это пятая часть минимальной зарплаты, если не шестая. То, что мы получили для персонала, о каком развитии, о какой бесплатной услуге для пациента может идти речь. У відділенні відновлювального лікування хворих з ураженнями спинного та головного мозку не ймуть віри ставкам, які визначили НСЗУ для реабілітації одного пацієнта. Я не знаю, хто осуществлял і хто считал ставку на один случай 6555, который нам не дали, а дали 1900, если дадут, будем так говорить. В этом плане 6550 – это ничего. У лікарні номер 4, де другий етап медреформи зустріли з надією, наводять власний приклад. На одну операцію НСЗУ виділила майже 4,5 тисячі гривень. Щоб провести елементарне хірургічне втручання, переконують, цього достатньо. Щоправда, коштів вистачить лише на видатковий матеріал та деякі медикаменти. Але й цьому радіють, бо раніше коштів на це не вистачало. Звісно, 4,5 тисячі – це дуже-дуже мало. Но медикаментозно, по крайней мере, на настоящий момент, мы уже можем полностью пацієнта обеспечить. Дві лікарні – такі різні результати від другого етапу медреформи. В НСЗУ ж лише відмічають позитивне. Кажуть, на Дніпропетровщині найбільше законтрактованих медзакладів – 147. Їм у квітні перевели чи не найбільше коштів від НСЗУ – майже 400 мільйонів гривень. А місто Дніпро на третьому місці серед усіх міст України за розміром виплат – це 215 мільйонів гривень. Понад 2 мільйони гривень від НСЗУ отримали 6 приватних медзакладів Дніпропетровщини. Та чимало лікарень обласного чи міського підпорядкування залишилися недофінансованими, стверджує заступниця міністра охорони здоров'я Ірина Микичак. За її даними, деякі дитячі лікарні фінансуються в порівнянні з 2019 роком лише на 20-50%. МОЗ тим часом ініціювало аудит системи охорони здоров'я. Помилки під час другого етапу реформи планують врахувати та виправити. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».